Последняя летняя планерка в исполкоме прошла во вторник на этой неделе. Вначале мэр еще раз поздравил словачан с прошедшим праздником Днем Независимости. Далее мэр перечислил объекты для реконструкции за счет денег с Хаятом. Завтра планується зустріч в департаменті регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Я хочу почути, з яких причин відмінено тендер, ну принаймні на реконструкцію димової труби. Це нам практично зриває початок опалювального сезону. Ми ще маємо надію, якщо 11 вересня, як визначено, торги відбудуться, відбудуться якісно, без оскаржень, контракт буде укладений, встигнути, принаймні, основні роботи виконати до початку опалювального сезону. Але ризик вже шалений. Для всіх робіт ще в декабрі прошлого року розроблена документація. У нас є заміна вікон першої школи, у нас є реконструкція колон біля ПДМ, у нас є реконструкція другої школи, це ті роботи, які вже виконуються. У нас є реконструкція дорожнього покриття Славутич-Яків. Щоб це не було ні для кого новиною, з грудня місяця минулого року вони в розпорядженні голови облдержадміністрації. Це означає, що ще в жовтні ми розробили документацію, провели її експертизу і подали на затвердження вперед. З грудня місяця у нас реконструкція дороги вулиці Ентузіастів біля Арсу і до Перехрестя, яка в жахливому стані. Я чому акцентую на цьому увагу? Тому що люди питають, чого нічого не робите? Чого не ремонтується дорога на Яків? Ці всі роботи передбачені переліком і повинні провести тендери були ще в грудні місяці. Є визначений підрядник на сьогоднішній день по реконструкції цих доріг. Але він не починає роботу свою. І є ремонти на больничному корпусі. Завершуються роботи по проєктуванню заміни вікон, реконструкції покрівлі, з цього треба починати. І працюємо по блоку Д. По блоку Д, щоб в цьому році реконструкцію розпочати і в цьому напрямку. Але чому дороги не роблять в серпні, я не знаю. Чи чекають листопада, коли сніг піде? Далі з докладами о проделаній роботі виступили представники госучреждений і організацій. А отчети комунальних підприємств оставили на фінальний серйозний розговор. Начальник управління образування і науки Швець розказав про підготовки до початку учебного року. Завершуються поточні ремонти в закладах, кабінети вже приводяться до належного стану. Друга школа буде здійснювати навчання на базі третьої школи. Сьогодні ми маємо 2163 учні від 1 до 11 класу, сформовано 90 класів. Ситуація з 10 класами у нашому місті не зовсім перспективна для розвитку старшої школи. Ми маємо незначну кількість, так як для наших закладів, усього 138 учнів прийшли до нас у 10 класи. Майже 50% дітей після 9 класу вступили на навчання у професійні заклади. І окрема приємна інформація по ліцею. Хочу акцентувати увагу на досягненнях ліцею, який цього року за результатами зовнішнього незалежного оцінювання в рейтингу шкіл Київської області, а їх 449, зайняв друге місце. Правда, тут, як відмітив мер міста, стоїть поблагодарити все образування нашого міста, яке після 8 класу лучших учнів віддає в ліцей. А мер розказав о новій петиції, яка була зареєстрована. А петиція дуже проста. Відключення звукового супроводження часу на центральній площі. Люди кажуть, відключіть, будь ласка, цей годинник, щоб він не звинів нам під вухом, тому що в неділю, вихідний день, маленькі діти сплять, а влітку ще жара, не можемо не провітрити квартиру, нічого. Є й такі, які бачать цього негативність. Так? Так і написано. Ніякої естетичної цінності, які часи городу, не підносять. Таке бачення у людини. Скільки підписів зібрали? О, дякую за це. Слава Богу, 15. О підготовці к спортивному сезону рассказала зав. Отдела спорта и молодежи Шанина. Составлена мережа детской спортивной школы. Это 563 воспитанника будет. 51 группа. Из них 5 групп – это специализированная подготовка. Они сейчас у нас на затверждении в областном управлении физической культуры и спорта. 28 групп – это базовая подготовка, и 18 групп – начальная подготовка. Главный врач больницы высказал удивление, что уже третий месяц они не могут увеличить число деклараций. С начала лета их было подписано 17 тысяч. И
так на этой цифре и остановились. Хотя, как он сегодня услышал, население составляет 24 тысячи жителей. И где эти 7 тысяч лучан, которые не подают декларацию, он не понимает. Единственный плюс – практически все дети имеют декларацию. У нас запрацював біохімічний аналізатор, у нас запрацював ІФА-аналізатор. Це за ті кошти, що виділила наша рада на закупівлю обладнання. Ну, працюємо над цим, а так все інше в штатному режимі. Отдел статистики поделился печальной информацией о приросте населения. Он за первую половину этого года оказался отрицательным. С 1 января по июль в Славутиче родилось 67 детей и умерло 115 случаев. А вот после этого и состоялась закрытая планерка среди коммунальных предприятий. Серьезный разговор, но уже без прессы. Подробнее смотрите в новостях Славутича в среду и субботу.